Розібрали ми осушувач повітря BD70. Ви можете подивитися, як він виглядає всередині тепер. Розібрали ми, захотіли подивитися, як виглядає помпа, адже це перевага даної моделі. От ми якраз кришечку зняли, пластикова кришка закривається, от ця сама помпа так виводиться. От бачимо, це механізм, який дозволяє вам конденсат, який буде стікати, піднімати вище, чим осушувач стоїть. Це дуже зручно, адже продуктивність даної моделі висока і, звичайно, води буде багато, щоб не бігати, не виливати, то можна напряму вивезти, куди вам треба. Якщо в підвалі, припустимо, використовується пристрій, можна, як виробник заявляє, до 5 метрів навіть підняти вище стік цього конденсату. Це складові, які ми зняли, це рішотка, яка закриває верхній отвір, де видувається сухе повітря. Сама це бокові ручки так фіксуються, такі пластики, до речі, ручки надійні, пластик дуже міцний. Це кришка закриває верхній блок електроніки. Це сама плата, ми зараз її покажемо. До речі, закручено все так дуже зручно, зібрано, все сидить на кліпсах, то надійно. Сама верхня плата, яка відповідає за дисплей кнопки, звуковий динамік, який видає звуки різні при різних налаштуваннях. Отвір, вентилятор, ви можете побачити його, вентилятор достатньо великий по розміру. Закритий він такою кришкою, так. Тут у нас фіксується бак, це у нас виходить конденсат в бачок або напряму в дренажик, якщо ви підіймаєте. Збоку ви можете побачити товщину радіаторів, два радіатори. Ми подивились на мідні трубки і можемо такий невеличкий висновок зробити, що краще, якщо б вони були більш такі товщі, бо вони мають невеликий діаметр. В принципі, це на продуктивність не вплине, саме на продуктивність, але на термін експлуатації, можливо, в майбутньому, є моделі, просто де трубки йдуть ширше. По самих радіаторах також ми можемо зауважити, що радіатор має не такі великі розміри. Пристрій продуктивності буде точно, буде збирати багато води. На об'єм приміщення підійде він на великий. Але, так як вказує виробник, що він збирає до 70 літрів на добу, ну, ми думаємо, що продуктивність буде менша. Я думаю, 50 він видавати буде, можливо, навіть більше, але в порівнянні з іншими моделями пристроїв, так, тут пропусків немає по трубках, тобто хладоген тут в хорошій кількості завантажений, але продуктивність, я думаю, буде менша. А там вже, можна так сказати, можете зосереджуватися на характеристиках, які вказує виробник. Сам датчик вологості, він от підводиться до також блоку електроніки, яка відповідає за дисплей, показує. Бачимо, що дроти всі в таких трубках заховані. В принципі, все тут скручено хомутами, зручно. Блок електроніки також закритий в металі. Сам компресор, компресор на подушках. Ми коли пристрій запускали, вібрації було мінімум, тобто пристрій потужний, але він не трясеться, тобто дискомфорту не викликає. Бачимо, що от металева така стяжка, така, яка фіксує верхню частину, нижню з пластиком. Пластик, дно дуже прочне, сам жолоб також прочний пластик. Що можна відмітити по передній частині, по задній пластині? Ви можете подивитись в розрізі, яка товщина пластику. От, як вже було так брати на міцність, то, ну, пластик якості хороший. Проблем експлуатації не буде, тому що як передня, так і задня частина міцна. Задня ще важче, трошки відчувається за рахунок цих ребер, пластик ще жорсткіше тримається. Що можна сказати ще, в принципі, по мідні трубки, які треба, всі також закриті. Глибина жолобу, куди стікає вода, також висока, тобто висота. Це запобігає тому, що коли осушувач будете переносити, вода не буде перехлюпуватися якось, можливо, за межі баку. От, в принципі, якщо не побачите з цієї сторони, як виглядає. В цілому все зібрано охайно, претензій до зборки немає. Єдине, що ми сказали, як по продуктивності невеличкий у нас є сумнів, а так, в принципі, пристрій гідний уваги. І характеристики високі, і якість матеріалів всі сучасні, і до цього питань ніяких немає.